Чего вы убегаете? Вот это я не понимаю. Конкретно. Посреди ночи застройка идет. Вночі на СКД невідомі почали зводити каркас майбутньої забудови. Обурені мешканці вийшли на вулицю і не дали продовжувати будівельні роботи. Це незаконний захід, тому що громадські обговорення, які відбувалися, там є підроблені підписи наших співмешканців. Починати будівництво серед ночі – це також незаконно. Підприємець Владислав хоче збудувати на цьому місці маленький будинок побуту. Він переконаний, що від цього виграють всі. Для людей будет это очень удобно, и они просто как бы в основном не понимают, не понимают своих преимуществ и просто идут на поводу у людей, которые просто хотят отжать у меня землю. Він говорить, будівництво законне, і в нього є всі необхідні документи, зокрема письмова згода мешканців, та вони запевняють, що нічого не підписували. Я підписа «за» не ставила. Як у нього це, що це за підпис, як у нього це все вийшло, я не знаю. Треба було чи брати цей дозвіл, питати у нас, у жильців. Ми згодні, щоб оце корито зробили. На місце будівництва приїхала поліція. Правоохоронці припускають, що у підприємця немає дозволів на будівництво. Він нам документів не предоставив. Разрешающих на вот эту его деятельность. Мы поднимаем вопрос о том, законно ли это строительство вообще. До забудови також приїхали представники управління державного архітектурного контролю та представники управління архітектури та містобудування. Сказати, чи законне будівництво, вони не можуть, але із ситуацією обіцяють розібратися. Дозвільні документи з 12-го року управлінням, наскільки мені відомо, не видавалися будь-які на розміщення тимчасової споруди. Ну, а все інше, ну, ми відобразимо, по-перше, факт цієї забудови актом. Ми все тримаємо на контролі. Ну, я кажу, що ми сьогодні до кінця вечора зберемо всі документи, будемо мати повну картину, що тут відбувається. Сьогодні протягом дня профільні управління мають вивчити всі необхідні документи та вирішити долю прибудови. Про результати ми повідомимо у наступних випусках. Новини СТС.